розпорядженням міського голови підписано з 10 квітня цього року перекривається рух засобів транспортних, крім спеціальних і пов'язаних з надзвичайними ситуаціями, і будівельної організації, яка виконує там роботи. Це, з чим це пов'язано, що перекривається рух, передбачено до кінця року. Дуже великий об'єм робіт, пов'язаний з перекладенням, відновленням, ремонтом, налагодженням усіх технічних засобів і мереж. Це і водовідведення з заміною самих труб і приймальних приямків, колодязів, люків, решіток. Це і госфікальна каналізація. Це і водопостачання з водовідведенням, як я сказав. Це і мережі електроживлення. Також і передбачено там послідуючому закласти футляри і потім протягнути електроживлення, освітлення, монтаж, установка опор освітлення. І це великий об'єм роботи, який необхідно робити. Це треба вскривати покриття дорожнє, яке практично там відсутнє, але воно є. І потім відновлення, і потім відновлення дорожнього покриття, тротуарних усіх бортів, покриття і так далі. Оце все з цим пов'язано. Роботи не призупинялися, і вони продовжувалися, і ще почалися в кінці прошлого року, і продовжуються зараз. Просто їх не видно, тому що вони виконуються під землею. А і це виконується на по типу аркадійського випуску. А щодо чому це розпорядження, тому що зараз вже будуть роботи, виконуватися, які на поверхні. І, звичайно, для того, щоб їх виконати, необхідно було перекрити Деволановський узвіз і виконати ці роботи.